На Виноградівщині знайшли тіло хлопчика, який зник у неділю на річці Тиса. Інформацію підтвердив голова Фанчиківської сільської ради Юрій Мар'ян. За його словами, сьогодні зранку до пошуків долучилися ужгородські водолази. Бездиханне тіло 9-річного Вадима знайшли неподалік від місця трагедії. Зараз територію прочісують дві рятувальні бригади, поліція і десятки місцевих жителів. Згідно з отриманою нами інформацією, на пошуки тіла 11-річної Наталки направлено ще 25 нацгвардійців, які обшукуватимуть берегову лінію.